6 крилатих ракет випустили окупанти в напрямку Львова з Каспійського моря. 2 з них вдалося збити силами ППО, 3 влучили в електричні підстанції залізниці, ще одна влучила в підстанцію залізної дороги в Закарпатській області. Як зазначив Максим Козицький, голова Львівської військової адміністрації, це був цілеспрямований удар по ланцюжкам постачання, в тому числі гуманітарної допомоги зі сторони Заходу до Сходу. Унаслідок ударів постраждали 2 чоловіків 58 та 24 років. За словами міського голови Андрія Садового, поранення легкого ступеня важкості. Один отримав ушкодження легені, а в другого влучили дрібні уламки ракети. Вночі обом постраждалим зробили операції, зараз лікарі більше не бачать загрози їхньому життю. Крім того, після обстрілів у деяких районах Львова зникло водопостачання. Все тому, що без електрики залишилися 2 помпові станції. На ранок 4 травня ще 630 домогосподарств або приблизно 2 тисячі людей залишаються без постачання електроенергії. Серйозні були проблеми завдані інфраструктурі. Ви вже знаєте про ситуацію з електропостачанням. Ми були вимушені перевести на автономне живлення 2 наші медичні установи. Також на резервне живлення були переведені системи подачі води. Слава Богу, що ми своєчасно зробили всі заходи, що ми можемо постачати воду до Львова взагалі без електроенергії. І ця система дала свій плюс. Станом на сьогодні і живлення, електроживлення закладів медицини і насосних станцій вже переведено в звичний режим від Львівобленерго. Комунальні служби працювали достатньо оперативно, зараз працюють. Через ворожі обстріли також є затримка руху поїздів. Удари по залізниці в Львівській військовій адміністрації оцінили як критичні, тому чимало потягів, причому всіх напрямків, затримувалися на 9 та більше годин.